Компас і мапа з умовними позначками – це все, що потрібно мати при собі, аби зорієнтуватися на місцевості. Далі все залежить від спортсмена. Зокрема, переможець з двох попередніх етапів Олександр радить не поспішати. Тут головне не бігти дуже швидко, а бути сконцентрованим та уважно дивитися на карту. Шестикласниця Олександра також брала участь у попередніх чотирьох етапах змагань. Останній видався найскладнішим, каже дівчина. У фіналі вона була налаштована тільки на перемогу. Мені подобається цей вид спорту, тому що він допомагає підтримувати себе в формі, а також з цими змаганнями можна їздити у багато міст України. Кожен учасник отримував чотиризначний номер. Перші його дві цифри означали вікову групу спортсмена, дві інші – стартову хвилину. Переможці обирали серед дівчат і хлопців у трьох категоріях. Проводиться жеребкування по трьом віковим підгрупам. Діти отримують карту, на якій умовні позначення, позначаються контрольні пункти, оголошується старт, біжуть спочатку перші номера, а наступні номера через дві хвилини і так далі за жеребкуванням. Діти мають знайти контрольні пункти, швидше зорієнтуватися по карті і правильно бігти в правильному напрямку. Перемагає той, який і має кращу смікалку, і швидше знаходиться, і швидше пробіжить дистанцію. За підсумками змагань була сформована команда для участі в обласних змаганнях зі спортивного орієнтування. Вони заплановані на середину травня. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.